Як тебе мобілізували? Я йшов в парк з собакою. Мене з собакою разом мобілізували. Це було 2 роки тому. І ти й досі про це пам'ятаєш? І А тримаєш як зло? про це, блядь, забути, нахуй? Ти йдеш з собакою в парк, тут 20 в піжамі на полігоні з собакою. Як про таке можна забути? Таке не забувається. Ну що хорошого, тебе кожен тиждень вивозять, блядь, в поле, в посадку, блядь, де тебе всі хочуть вбити, нахуй. Ну ти ж кажеш, що ти й сам ходив в військкомат, правильно? Ну да, але типа мені було, блядь, заєбісь, коли сказали, типа, іди додому, нахуй. Типа я пішов, типа, свою совість очистив для себе і все.